Доброго дня, друзі. Продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Спілкуємось з кропивничанами, які зараз перебувають у різних куточках світу, і які небайдуже ставляться до війни Росії проти України і продовжують допомагати нам всім спільно здобути цю перемогу. Сьогодні спілкуємося з Іваном Грабенюком. Це кропивничанин, який тривалий час працював у Кропивницькому, потім у Києві, і зараз у Чехії як медійник. Ось, і він нам розкаже про те, що зараз відбувається у Чехії. Іване, привіт. Привіт, привіт. Дякую, що знайшов для нас час. І одразу ж хотілося б запитати про те, як ти, як твої рідні, чи є в тебе зараз хтось вже в Чехії поряд з тобою? Ну, мої найрідніші люди, вони продовжують знаходитися у Кропивницькому. Це моя мама, це моя рідна сестра, мої племінники, ну і всі-всі-всі. Я насправді питав них, чи хочете ви виїхати, тому що можливість є. Мені мама сказала, що ні, я тут, я вдома, в Україні, у нас безпечно в Кропивницькому, ну і каже, що поки можу робити те, що я можу робити, щоб хоч якось допомагати, вона мене і сітки плете там і так далі, тому поки що знаходить собі роботу і те, чим бути корисною. А в Чехії, так, до мене вже приїхали друзі і певний час, і тут серед моїх колег, знайомих, дуже багато друзів, рідних поприїжджали, звісно, і намагаються зараз тут адаптуватися. Чи багато українців вже у Чехії? Тому що я знаю, що, наприклад, у найближчих до нас країнах там прям, ну, вже переповнені, скажімо так, міста українцями. Ось, чи багато українців у Чехії і які особливості прийому біженців з України? Зараз, за останніми даними, десь більше, ніж 270 тисяч українців наразі перебувають на території Чеської Республіки. Чи багато, можу сказати, що в Празі місця насправді вже закінчилися, і про це офіційно говорить уряд, і вони зараз пропонують всім тим українцям, які приїздять до Праги, вони їх намагаються переселити в регіони, тому що там ситуація трішечки краща. Ну і от якось так намагаються по максимуму розмістити, але уряд вже він веде мову про те, що насправді можливості Чехії, вони трішечки вже закінчуються, вони намагаються зробити максимум, але проблеми з житлом уже виникають, як знайти, тому що тут, наприклад, всі, усе житло, яке там коштувало більш-менш-менше середнього, наприклад, то воно все розкуплене. Намагаються селити українців у різні готелі, наприклад. Тут навіть є от цілий готель, який повністю зараз перестав працювати, і він працює тільки для українців. Ну і люди беруть, в мене є випадки, коли в одній квартирі двокімнатні зараз проживають 8 чоловік. Ну, тобто люди максимум, що вони можуть зробити від себе, вони це роблять. Але тут навіть українці, якщо вони їдуть напряму до Чехії, їм вже тут рекомендують у волонтерських центрах інші країни. Німеччина, там зараз більш-менш нормальні умови, в Польщі місця так само вже закінчуються, Португалія, до речі, там є зараз можливості для українців. Ну і кожна країна, як і Чехія, вона намагається якось призвичаєте своє законодавство до українців, ну, тобто, щоб ці всі бюрократичні процедури максимально мінімізувати і щоб це було максимально комфортно для наших громадян тут. Тобто, я так розумію, що українцям варто розглядати Чехію як такий транзитний пункт, так, наразі? Ось. Якщо вам є, наприклад, до кого їхати, то їдьте, звичайно, у Чехію. Якщо немає, то можуть виникнути проблеми саме ось тут з розміщенням, з житлом. Звісно, тут у центрі Праги є один з найбільших таких волонтерських українських центрів, і туди всі рекомендують їхати. Там люди роблять максимум. Вони шукають через свої контакти, через знайомих-знайомих. Вони шукають максимум, щоб розселити, але так, вже йде до того, що це як така от зупинка перед наступною зупинкою, як то кажуть. Вань, хотілося б поговорити дуже про таку цікаву складову. Це твою безпосередню роботу на інформаційному фронті. Ми тут в Україні бачимо, що Чехія дуже дружньо ставиться до України. Вище державне керівництво допомагає нам, висловлює цю підтримку. Наскільки загалом в інформаційному полі ось ці події українські висвітлюються зараз коректно, об'єктивно?
Я насправді навіть не буду перебільшувати, якщо скажу, що чехи, вони цю біду українську, вони сприймають як свою особисту. По-перше, громадяни України для чехів, вони, звісно, не чужі люди, тому що тут, я не буду перебільшувати, якщо скажу, що тут все тримається будівництво, усі робітничі спеціальності, вони тут тримаються насправді в більшій мірі на українцях. І чехи, вони, як ніхто інший, знають, що таке, тоді ще був Радянський Союз, що таке радянська окупація, спроба радянської окупації, що таке в тому числі і російські війська на території твоєї країни. І знаєте, ми навіть нещодавно дивилися фотографії, минуло вже століття, 60 роки, а там такі чеські фотографії, а там такі надписи, які зараз є. Руський солдат, от тримає жіночка плакат, іди домой, руський солдат, тебе дома ждет мама, тебе здесь ніхто не ждет, ну і так далі. Тому чехи, вони з перших днів, вони максимально активізувалися. До речі, тут дуже цікава така була от подія. Мілош Земан, президент Чехії, він завжди асоціювався як великий такий любитель російської культури, великий любитель Росії. Навіть коли почали з'являтися вже ось ці повідомлення від західної розвідки про те, що в Україні готується наступ, він був останнім, мабуть, людиною в Чехії, яка не вірила, що цей наступ трапиться. Він казав, ні, Путін цього не може зробити. І от коли це сталося, Мілош Земан вийшов до людей, виступив перед людьми і сказав, ми зробимо все, щоб підтримати Україну. Він виділив, здається, зараз боюсь помилитися, 300 мільйонів крон відразу ж на допомогу українцям. Ну і тим самим дав зрозуміти, що він помилявся і треба підтримувати українців. Але, звісно, тут така система управління, що все ж таки за урядом першочергові рішення, і уряд з перших днів він робить все, щоб і приймати біженців, щоб українці тут відпочивали себе спокійно, ну і кожен чех, навіть якщо зайти в волонтерські центри і так далі, дуже багато волонтерів саме чехів. І навіть якщо вони не знають українською чи російською мовою, знають усього кілька слів, але вони приходять і зі словами кажуть, ну ми не знаємо мови, але дайте нам хоч якусь роботу, ми хочемо хоч якось допомогти. Дуже багато іноземців, які тут з інших країн приїхали, вони так само, не знаючи мови, але вони намагаються зробити хоч щось, хоч якийсь внесок. І навіть сьогодні, ось за годину десь до включення до вас, я якраз мав справу і йшов по вулиці. Я в якийсь момент схопив себе на думці. Я йду чеською вулицею чи українською, тому що тут біля мене знаходиться школа, висить прапор український. Тут я йду по асфальту, зроблено на асфальті таке графіті Путіна і по ньому начебто такі от сліди так само фарбою зроблені, ну така ілюстрація. І дуже-дуже-дуже багато таких, у вікнах прапори висять, бізнес різний підтримує, як може, українців. Тут, до речі, дуже є популярні магазини, вони в народі тут звалися як російський магазин, але всі українці і вихідці з Білорусі, з Росії і так далі, вони завжди йшли в ті магазини, щоб купити товари такі, як вдома. Тобто там можна знайти весь крам, такий, як у наших крамницях. І зараз російські магазини, вони навіть переіменовуються, вони напис російський знімають, тому що там в основному працюють українці, і це таке був як стереотип, що це російський магазин. Тому що тут намагаються викорінювати все, що може здатися як підтримка агресії і так далі. Чехи за Україну, чехи з українцями. Пані, дякую. Це дуже позитивна підтримка, яка відчувається тут в Україні. Ми відчуваємо, що ми не одні в цій ситуації. Але все-таки ми розуміємо так само, що і ворог наш не спить, і він продовжує свою діяльність. Скажи, будь ласка, чи немає в Чехії такого відчуття, що вже люди наситились цими новинами про Україну і починають трішки там про нас забувати, переключатись на якісь інші події? І якщо це дійсно є, що можемо ми тут в Україні робити для того, щоб українське питання, воно з повістки дня не зникало? Дуже багато робить український уряд для цього. Міністерство закордонних справ і українське посольство тут в Чехії, вони точно не дають забути. Починаючи від щонедільних акцій протесту тут на Вацлавській площі, в центрі Праги, які збирають десятки тисяч людей, ну і закінчуючи різними такими, знаєте,
у кожному районі Чехії там є якісь свої центральні площі, і там дуже часто можна зустріти якусь виставку, яка стосується України, якісь інформаційні листи. Якщо повертатися до ЗМІ чеських, тут щодня саме українська тема, вона є ключовою, і поки що, слава Богу, я надіюсь, так і буде, що ніхто не забуває про Україну, і ніхто не збирається зупинятись підтримувати. Тому що от та політика, яку український уряд, мені здається, взяв з самого початку, що якщо не зупинити ворога в Україні, то він може піти далі. От цю політику, я думаю, тут розуміють. І знову ж таки, з огляду на ті історичні паралелі, на ті історичні події, які тут були на той момент, чи на території Чехії, то тут пам'ятають, що ні, зупинятися не треба, до перемоги. Ну і ми точно не зупинимось. Вань, і наприкінець, скажи нам, будь ласка, коли плануєш в Україну? Не першим же рейсом, коли це буде можливо. Я насправді тут питав у свого керівництва, кажу, що можливо я буду в Україні зараз корисніший, ну але у нас там є наші кореспонденти і так далі. Тут дуже якраз потрібні так само українці, які обробляють дуже багато відео з України, які знаходять українські контакти, які знаходять людей, щоб їх увімкнути до наших ефірів, тому що тут якраз мовний бар'єр, він дається в знаки, і українці, які розуміють українську, вони тут потрібні, щоб з'єднувати, так сказати, Україну із чеським глядачем, і з нашими різними глядачами по всьому світу, і робимо все, що можемо. Ну і тому я сподіваюся, що цей рейс найближчий, він буде вже зовсім незабаром, як і наша перемога. Я тобі дякую за все, що ти робиш, і до зустрічі. Спасибі, до зустрічі. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Іваном Гребенюком, кропивничаном, який зараз живе і працює у Чехії. Продовжуємо наш інформаційний марафон і залишайтесь з нами.